Підвести по-миколаївськи. Знову скандал навколо маршрутного таксі. Цього разу водій із спільниками вирішили пограбувати двох пасажирів, ще й побити їх. Про розбій в громадському транспорті – далі у відеоматеріалі. До Заводського відділу поліції звернулося двоє місцевих жителів 19 і 20 років, повідомивши, що вони стали жертвами грабіжників. Потерпілі познайомилися зі зловмисниками в маршрутному таксі, коли вночі після відпочинку з друзями поверталися додому. В ході досудового розслідування встановлено, що до Заводського відділу поліції звернулося двоє мешканців обласного центру про те, що відносно останніх було вчинено злочин, а саме троє невідомих осіб у нічний час, знаходячись по вулиці Проєктній в місті Миколаєві, з причинами тілесних ушкоджень відкрито заволоділи їхнім майном. Крім водія транспортного засобу і касира, в салоні знаходилося двоє пасажирів, які під час руху вживали алкоголь. Побачивши студентів, які також тримали в руках спиртне, незнайомці запропонували до них приєднатися, на що потерпілі погодилися. За словами заявників, в певний момент водій маршрутки переговорив з одним із товаришів, різко змінив напрямок руху і повернув у протилежний бік, мовляв, вирішив скоротити шлях. В той день я підібрав двох пасажирів на 13-й лінії. Тобто, вирішили їм дати прочухану. Поїхали, побили їх. Куди відібрали? Телефон, кольцо. Остається маршрутка. Заходит некий человек, то есть из их компании, и говорит, выходи. Я выхожу, говорю, что типа что случилось, и смотрю, мой рух уже лежит как бы свернутый калачиком, возле него стоят пару человек. Получается, скорее всего, уже его дубасили. Я подхожу, ну, вывести его в чувство, он ноль реакции. И тут слышу удар сзади. Заволодівши майном потерпілих, грабіжники залишили місце події, а побиті молоді люди звернулися за допомогою до правоохоронців. За даним фактом триває досудове слідство, чоловікам вже повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 4 до 6 років. Майно потерпілих вилучене та повернено їх власникам. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.